Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Larkseeds». На оригінальній упаковці від компанії «Larkseeds» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, назва культури. В нашому випадку це огірок-гібрид «Стінгер». Номер партії, чистота, кінцевий строк використання – кількість насіння в упаковці також має бути зазначено, чим протруєне дане насіння. В нашому випадку це тірам. З іншої сторони упаковки зазначена інформація на іноземній мові від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.